Був оголошений тендер в минулому році. Його виграло київське, його виграло підприємство, яке так і не приступило до виконання робіт. Міська рада розірвала стосунки з цим підприємством. Було тендер оголошено повторно. На сьогоднішній день розглядаються пропозиції підприємств, які прийняли участь. 6 підприємств зголосилися. Допущені до тендеру будуть не всі, тому що були проблеми в багатьох, ну, в деяких з документацією. Але ті підприємства, які швидше за все будуть допущені до оцінки, це підприємства, які в Чернівцях знані, які працюють. Тому я думаю, що переконаний, що найближчим часом розпочнеться будівництво вулиці Богдана Хмельницького. І, скажімо так, вона в цьому році буде, якщо не повністю завершена, тому що там достатньо великий об'єм робіт, то в всякому випадку вже нею можна буде користуватися. Гарантією може бути те, що ці підприємства живі, вони дійсно виконують роботи. Попередній підрядник навіть не збирався їх виконувати. Він чекав авансу, і тут мені дуже там часто деякі діячі дорікають, що я не перерахував аванс, правильно зробив. Бо зараз не було б ні вулиці, ні авансу в декілька мільйонів гривень. Підрядник, якщо він серйозний, я сказав, у нас була зустріч тоді, коли вони вимагали аванс, а згідно договору це було наше право платити і не платити. Я прийняв рішення не платити. Я сказав, зробіть роботи хоча б на 200-300 тисяч, в той же день получаєте гроші, не дивлячись на складну фінансову ситуацію. Пальцем ніхто не ворухнув. Там не було навіть на меті робити цю дорогу. На сьогоднішній день ми всі розуміємо, в якій країні ми живемо. Отримати 3 мільйона гривень, там 2 мільйона гривень авансу і ліквідувати підприємство, фактично, якого не існує. Там, да? Статут, директор, бухгалтер, печатка. Все. Кидаємо на вагу. Чудовий спосіб заробити 2 мільйона гривень. Нічого не робити. Тому у нас ще буде судовий позов з цим підприємством. Вони подавали від одного невеликого банку банківську гарантію 400 тисяч. Щодо як гарантію виконання своїх робіт, ну, виконання ними робіт, будемо судитися. Я сподіваюся, цих 400 тисяч вони заплатять за те, що не приступили, не зробили вулицю і фактично здурили громаду. Да? Повторюю ще раз, ті підприємства, за моєю інформацією, яку мені надали, ті підприємства, які швидше за все будуть допущені до їхніх пропозицій до розгляду, вони всі живі. Вони, там два чернівецьких підприємства, одне з Одеси, вони вже працювали у нас. Тобто там механізми впливу на них є. Я думаю, що вони дійсно хочуть зробити вулицю і заробити на цьому, якщо вдасться.